Mais c'est chaud. Quelque chose plus sombre. Такий маленький, але трошки більший, ніж були на таку бородку яскраву. Друзі, вітаю на своєму каналі. В цьому відео я хочу розказати, як зробити от таку дуже класну, дуже уловисту приманочку під назвою «Борода». І зробити її без пайки. Хто буде самостійно робити для себе, обов'язково подивіться це відео до кінця, вам буде дуже-дуже корисним. В цьому відео розмова піде про саме кріпіж, оцей от металеву проволочку, про кріпіж до гачка пелюстички. Дивіться, я в своїх виробах продовжую їх паяти, але ж хто хоче самостійно, є дуже така от, ну, дуже зручна альтернатива пайки, щоб не заморачуватися там, не сидіти, не паяти, тому що цей процес, ну, досить такий тривалий і нудний, скажімо так от, то можна бистренько це все діло обійти. Значить, багато коментарів в мене там є, що можна замінити, ну, щоб не паяти, як можна зробити. І, значить, один із моїх підписників запропонував кріпити до гачка пелюсточку на флюрокарбон або на товсту ліску за допомогою термоізоляційної трубки. Значить, дивіться, що нам потрібно. Це термоізоляційна трубка, гачок, таким чином гачечок підбираємо, чи, верніше, трубочку підбираємо, щоб він ось так от, ну, в натяжечку проходив в саму трубочку. Звісно, нам знадобиться флюрокарбон там 0,5 і 0,6, він буде досить такий жорсткий і буде гарно тримати нашу пелюсточку. Значить, дивіться, беремо наш флюрокарбон, складаємо його навпіл, ось так от. Зразу надіваємо сюди пелюсточку. Ну, тобто, звісно, цей процес робиться швидше. І для самостійної зборки, хто буде сам збирати для себе бородки, то так буде зручніше. Далі беремо гачечок і термоусадочну трубочку. Виміряємо приблизно, скільки нам потрібна довжина. Відрізаємо. Далі беремо наш флюрокарбон і продіваємо його в термоусадочну трубочку. Ось так от, щоб вийшло. Підводимо під термоусадочну трубочку. Ось так от. І оці обидва кінці обрізаємо, залишивши, ну, приблизно там по сантиметру. Далі за допомогою запальнички підпалюємо. Флюрокарбон при плавлінні розширяється і утворюються ось такі от грибочки, які і не дозволять нашій пелюсточці загубитися. Але можете перестрахуватись і зробити просто вузлик, дебелий такий вузлик. Далі ми беремо гачечок і вставляємо з цієї сторони от пелюсточки, вставляємо в термоусадочну трубочку. І ось у нас виходить отакий от кріпіж. Далі ми беремо нашу запальничку і підтягуємо термоусадочну трубочку. І у нас вийшов без пайки ось такий от гарненький кріпіж. Бачите? Досить міцно все тримається. Я гадаю, що для самостійної зборочки саме такий кріпіж буде навіть і зручніший, аніж паять. Тим паче, що ми получаємо і оздоблення гачка, можна підібрати любу термоусадочну трубочку, любого кольору. І досить так от гарно і міцно все тримається. Хочу подякувати за таку підказку. Рішення дуже-дуже гарне. Тепер, друзі, все, що нам знадобиться, це файбером, ну, зв'язати саму нашу бородку. Як це робити, я вже показував декілька відео. Ось тут от буде посилання, перейдіть, подивіться. Там я різні бородки робив, і все гарно-гарно получається. Я гадаю, що вам стане в нагоді таке просте рішення кріпління пелюсточки до гачка, і ви ним скористуєтесь. І, друзі, сподіваюся, вам таке коротеньке відео було корисне. Хто захоче замовити в мене приманочки, я продовжую їх робити на пелюсточках, але ж на тому рішенні, на якому я зупинився, тобто це надійний металевий отакий от кріпіж.
Кому будуть цікаві мої приманочки, заходьте. Посилання буде під відео в першому закріпленому коментарі. А вартість приманочок таких, друзі, у мене всього 150 гривень. І тим паче, хто буде замовляти більше 10 штук, я зроблю ще від себе хорошу знижечку. Друзі, надіюся, відео такого формату вам було корисно. Хто ще не встиг підписатися, обов'язково підпишіться на мій канал і обов'язково натисніть на дзвоник, щоб не пропустити наступне дуже цікаве відео. Всім, друзі, хочу побажати мирного неба, ні хвоста, ні чешуї і до зустрічі на моєму каналі.